Олекса Новаківський народився в маленькому селі на Східному Поділлі. Сім'я була великою і заледве зводила кінці з кінцями. Бо окрім щонайменшого Олекси, батьки виховували ще 4 дітей. Незважаючи на це, вони прагнули дати синові добру освіту. Так хлопець їде вчитися до Одеси. Згодом навчається у Краківській академії красних мистецтв. Молодого митця помічають меценати, які підтримують його фінансово. Загалом, здавалося б, випадкові зустрічі зіграли у його житті доленосні ролі. Так сталося, коли він зустрів молоду селянку Анну Марію Пальмовську. І вражений красою дівчини захотів її намалювати. На світ народилася перша картина з циклу «Пробудження». Через 5 років жінка вийшла за Новаківського заміж. Це при тому, що була суттєво молодшою за нього. Друга доленосна зустріч – знайомство з митрополитом Андреєм Шептицьким. Одного разу той відвідав виставку Новаківського у Кракові і так захопився творчістю, що ініціював його переїзд до Львова, створивши усі необхідні умови для роботи. Якби не він, кажуть мистецтвознавці, то Україна такого художника не отримала б. Перша дружина в нього була полькою, це є перше. По-друге, мешкав він під Краковом, він починав виставлятися в Кракові, були дуже схвальні рецензії, відгуки на його твори. Єдиним чинником, який не дуже сприймався в Польщі, це те, що Новаківський виказував свою національну приналежність до українства, і тому його десь, можливо, деколи менше сприймали. То якщо би Шептицький не запросив Новаківського до Львова, якщо би йому не створив тут добрих умов, я сумніваюся, що Новаківський би поїхав до Львова просто так, щоб тут жити і щось зробити. Саме в Галичині художник здобуває свою найбільшу популярність. Дослідники кажуть, його роботи справді цікаві. У кожній картині щоразу відкриваєш для себе щось нове. В такий спосіб далися взнаки на шарування різних шкіл, стилів та досвіду. Він є таким, можна сказати, певною сумішю кількох традицій. Бо, наприклад, не був би Новаківський там українцем, не бачив би він народного мистецтва, він був би одним художником. Не вчився би Новаківський в Кракові в часи, коли була так звана польська, такий напрям в мистецтві, як «Молода Польща», то, можливо, теж не було би такого Новаківського, якого ми знаємо. Якщо би Шептицький не запросив Новаківського до Львова, то, можливо, би мали, то світова скарбниця мала би відомого польського художника Новаківського. Зараз багато картин Новаківського знаходиться у приватних колекціях та за кордоном. Натомість у Львові його творчий доробок можна оглянути на вулиці Листопадового чину. Там, у його колишньому помешканні, відкрито музей. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини,